Великдень – світле християнське свято, свято перемоги над темрявою і злом, свято життя. Саме в такі дні серця людей відкриті для добрих вчинків. Зі святом Воскресіння Христового в кожну домівку входить світлий промінь віри, духовного просвітлення і надії на краще майбутнє. Напередодні великодніх днів за традицією поспішив з привітаннями та подарунками представник благодійного фонду «Фортеця» у Ставищенському районі Леонід Бондарець від імені засновника та голови благодійного фонду «Фортеця» Олександра Ференця. Леонід Іванович привітав комунальників, працівників філії газового господарства та енергетиків. Ці три важливі обслуговуючі ланки і у будні, і у свята, як на варті затишку та комфорту кожного жителя Ставищенщини, так і життєдіяльності району загалом. І чи не найбільше заслуговують на увагу подарунки та вітання, які приймали від благодійника Олександра Ференця та команди фортеці. Всіх привітав Леонід Бондарець від благодійника з прийдешнім Великоднем і подарував символічні подарунки – православний церковний календар та паски до святкового столу. Великоднім настроєм цього дня війшло душевне тепло в серце кожного – як тих, хто вітав, так і тих, хто їх отримував.